Людина має не тільки розум і вільну волю, але й совість. Вона повинна бути правильно сформована для того, щоб розрізняти добро і зло, правду і брехню. Людина є під впливом добра, за яким є Бог, а також і під впливом зла, за яким є дух злий. З ким з'єднається, тому і служить. Або Богу, або дияволу і його антипорядку. Божий порядок вносить життя, диявольський антипорядок – смерть. У чому сенс людського життя? Мета життя полягає в тому, щоб шукати Бога і любити Його, додержуючи Його заповіді, Його порядок. Людина знаходиться на перетині впливу духовних сил Царства Божого і Царства Темряви. Людина, хоч і була інфікована злом, все ж була створена на образ Божий. Її душа є безсмертна, вона має розум і вільну волю. Суд людської душі, людський дух, був створений Богом, буття 2.7, і бажає повернутися до Бога. Він прагне правди, добра, любові, справжнього щастя. Однак в людській душі закодований первородний гріх, який є джерелом зла. Душа, яка не є звільнена Христом, поневолена різними залежностями. Людина стає рабом гордих амбіцій та іграшкою тілесних пожадливостей. Поганські релігії, які служать дияволу, використовують різні медитації і філософії, вбивають людині Божий голос, совість. Тому люди в поганських релігіях жертвували демонам навіть власних дітей. Своїх богів, демонів, вони вшановували сексуальними збоченнями і оргіями. Цьому служила музика, яка викликала екстаз. Її знали всі шамани, використовували різні культи, особливо вуду, і саме вона була особливо популяризована в 60-х роках минулого століття. Сучасна декадентна музика, особливо техно, повністю вимиває мозок, спонукає до окультизму, насильства, цинізму, нечистоти, бунту і сатанізму. Вона пов'язана з наркотиками і збоченнями. Поганство черпає свою силу в магії. Через неї діють демонічні сили, які тепер приховуються під назвою енергії. У віщуванні і в передбаченні майбутнього також діють ці розумні енергії, тобто демони. Маніпуляція людською психікою, злочинні ідеології та обманливі психології, сатанинська музика і наркотики сьогодні призвели до повернення поганства, яке базується на окультизмі, сексуальних збоченнях, сатанізації і тиранії дітей. Такою є програма сатани, який є брехун і вбивця. Івана 8.44. І такою є програма ілюмінатів, міжнародних банкірів, ООН та ЄС. Це новий сатанинський світовий порядок, НСП. Парадокс полягає в тому, що свідомим проломом цього порядку в Європі став папський жест єдності з поганими в Асижі. Ґрунт йому підготували єресі Ватикану, що заперечують основні правди спасіння. Якщо не було Асижу,
то не настала б диктатура гендер-гомосексуальної ідеології. Nový světový řád NVO má stejného ducha jako New Age nový řád. New World Order has the same spirit as New Age. Za obojím je okultismus spojený se satanismem. Both of them have an occult satanic background. Celý tento ďáblův řád je postaven na úskočné a cílevědomé lži. This devil's order is based on cunning and deliberate lies. Cílem tohoto systému je zničit všechny morální i přirozené hodnoty a zavést antizákony. The aim of the system is to destroy all moral and natural values and to establish anti-laws. Tento lživý a zločinný systém vede k narušení lidské přirozenosti a psychiky a k její demonizaci. This deceitful and evil system leads to deformation and demonization of the human nature and mind. Používá gender schizofrenii a zvrácenou sexualitu a nakonec vede i k fyzické genocidě naší planety. It uses gender schizophrenia and sexual perversion and eventually leads to physical genocide of our planet. Připomínáme, že architektem tohoto antibožího zlořádu je Satan a jemu zasvěcení ilumináti, světoví bankéři, kteří ovládají OSN a všechny celosvětové organizace. Let us remind that the architect of this anti-divine order is Satan and Illuminati dedicated to him and world bankers who control the United Nations and all global organizations. Ptáme se, jak je možné, že v člověku může být taková síla zla. We ask, how can there be such power of evil in man? Copak tito lidé nemají svědomí? Do these people have no conscience? Copak nemají rozum? Are they bereft of reason? Tajné organizace svědomí i rozum postupně otupují a vyřazují. Secret organizations, little by little, deaden and eliminate conscience and reason. Činí z lidí média démonů, které pak cynicky tyranizují své okolí. They turn people into mediums of demons who cynically tyrannize everyone around them. Jak je možné, že inteligentní lidé, přední politici, rektoři univerzit, se stávají otroky a nástroji tohoto zločinného systému? How is it possible that intelligent people, prominent politicians and rectors of universities become slaves and instruments of this atrocious system? Už na poušti ďábel pokoušel syna Božího. The devil tempted the son of God in the wilderness. Dám ti všechnu slávu a moc, jestliže padneš a budeš se mi klanět. I will give you all power and glory if you worship me. Ježíš mu řekl. Jesus said to him. Odejdi, Satane, neboť je psáno, jedinému Bohu se budeš klanět a jemu sloužit. Away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. Jinde Ježíš říká,
In another place, Jesus says, nemůžete sloužit dvěma pánům, Bohu i mamonu. You cannot serve two masters, God and mammon. Touha pomoci, vidina peněz a bohatství je pastí k postupnému lámání jedinců, až nakonec ztratí rozum i svědomí. The desire for power, the vision of money and wealth, is a trap on the individual to break him bit by bit and eventually to make him lose conscience and reason. Nejprve jsou klamání, že zednářská organizace podporuje humanismus a pozitivní rozvoj. One is first deceived into thinking that the Masonic organization promotes humanism and positive progress. Dotyční pouze poslušně vykonávají rozkazy. The person concerned just obeys orders. Tito lidé vytvářejí síť donašičů a tajně prosazují zdánlivě dobré maličkosti, jejíž ovoce je ale ničení morálních hodnot a nastolení totálního systému zla a smrti. These subordinates create a network of informers and secretly promote seemingly good things, but the fruit is destruction of moral values and establishment of a totalitarian system of evil and death. Každý zednář musí zlomit svůj charakter a nejprve se stát donašičem, udavačem. Every mason must break his character and become an informer first. Zednářský udavač působí tajně. A masonic informer works in secret. Zednáři se nechali oklamat vidinou kariéry či mamonu. Masons have been deceived by the prospect of career or mammon. Tento sebeklam skončí šokem, až uslyší slova. This self-deception will end with a shock one day when they hear the words. Blázne, ještě této noci vezmou tvou duši a čí bude to, co jsi z nás zhromáždil? You fool, you will die this very night. Then who will get it all? Lidi s vysokoškolskými tituly jsou otitulováni blázni, pokud se dali do služeb zednářských organizací. People with university degrees are titled fools if they are in the service of Masonic organizations. Бог через щиро шукаючого Авраама, тоді ще поганина, вибрав собі новий народ. Через Мойсея дав на горі Синай свої закони, декалог. Близько 1300 років після Мойсея приходить сам Божий Син Ісус Христос. Він дав людству новий Божий порядок, який не скасовує старий, але підкреслює його суть. Єдинородний Син Божий, який прийняв і людську природу, помер за нас на Голготі, добровільно заплатив за наші гріхи і звільнив нас з рабства первородного гріха і диявола. Своє божество Він підтвердив своїм славним воскресінням. Через хрещення і особисте прийняття Ісуса Христа, вірою людина отримує Христове життя і стає прийомною дитиною Божою. В Божому порядку батьки люблять дітей і хочуть для них добра, а тому їх виховують.
Діти шанують батьків і слухають їх. Божий порядок визначив християнський спосіб життя і світські закони, на яких була побудована Європа. Зло і злочини справедливо каралися. Сім'я вважалася основною клітиною суспільства. У сім'ї діти могли вирости до психічної зрілості і прийняти від батьків здорові життєві засади. Школа виховувала дітей і готувала їх до відповідального шлюбу і батьківства. Все суспільство було побудоване на справедливих основах розрізнення добра і зла, справедливості і безправ'я. Завжди були меншини людей, які паразитували на суспільстві і здійснювали злочини. Але вони не мали особливих прав. Їх справедливо карали. Тому існували суди, в'язниці і міліція. Лікарі, відповідно до клятви Гіппократа, захищали життя. Сьогодні, згідно з НСП, вони є знаряддям смерті. Замість ліків дають гомеопатію. Вбивають ненароджених дітей. А з іншого боку, проводять штучні запліднення і підтримують так звані репродуктивні технології, сурогатне материнство. Новонародженим дітям дають вакцини, які роблять їх безплідними і руйнують їх імунну систему. Вони співпрацюють з ювенальною юстицією у викраданні дітей. Переоперовують дітей і дорослих з чоловіка на жінку і навпаки – здійснюють вбивства навіть здорових людей через евтаназію, як це є в Нідерландах, Бельгії, співпрацюють у торгівлі людськими органами. Цю програму мали фашистські лікарі в концтаборах. Це програма нового світового порядку для лікарів з метою автогеноциду. Вчителі мають подібну програму замість виховання деморалізувати дітей. Це роблять на уроках сексуального виховання. Шкільні психологи та соціальні педагоги обманюють дітей теорією про їх права і стають інструментом для їх викрадання у батьків. Суди карають невинних батьків. Так це діється в Німеччині, Англії, Фінляндії, а викрадених дітей їм вже не повертають. Збочений гендер-гомосексуалізм є основним інструментом нового світового порядку. Він відкриває двері для всіх форм злочинності і безправ'я. Якщо сільське господарство замість виробництва продукції прийняло новий порядок – вирощувати шкідників, то настане голод. А це суть нового світового порядку – автогеноцид людства через прийняття злочинних конвенцій ООН, резолюції ЄС. Висновок. Кожна людина і кожен народ сьогодні стоїть перед вибором. Або вибере Христа, а з ним життя дочасне і вічне, або вибере Антихриста і з ним пекло на землі і після смерті.